У Маріуполі російські військові для пропагандистського сюжету розстріляли цивільні будинки. Під завалами однієї з будівель знайшли 6 загиблих. Серед них 5 чоловіків та жінка, повідомив радник мера Петро Андрющенко. За його словами, ролик знімали для пропагандистського медіа РТ. Для цього російський танк впритул розстріляв цивільні будинки по вулиці Пашковського та проспекту 1 травня. Загиблих відвезли до братської могили у селі Виноградне, написав Андрющенко. Нині окупанти активно розбирають завали. Тиждень тому похованими заживо під стінами колишнього заводу «Октябрь» знайшли приблизно 70 людей. Їх вивезли та скинули до братської могили. Російські війська знову обстріляли з мінометів та артилерії прикордоння Чернігівщини. Серед особового складу і техніки втрат немає. Інформації про постраждалих цивільних теж повідомляє оперативне командування «Північ». У напрямку Кам'янської Слободи зафіксували понад 40 вибухів. Напередодні окупанти двічі обстріляли прикордонну територію Чернігівської області. Під обстріл потрапили й прикордоння Сумщини. Надвечір росіяни завдали 20 ударів із мінометів по Миропільській громаді. Жертв і руйнувань немає. Українські захисники змусили війська Росії відійти від 2 сіл на Сєвєродонецькому напрямку. У самому тимчасовому обласному центрі Луганщини тривають запеклі бої, розповів голова ВЦА Олександр Стрюк. За словами речника Міноборони Олександра Мотузяника, наші захисники та захисниці звели нанівець спроби окупантів захопити села Мітьолкіне та Білогорівка. Вороги зазнали втрат та відійшли. Тим часом очільник Луганщини Сергій Гайдай наголосив, що заяви окупантів про нібито захоплення Сєвєродонецька не відповідають дійсності. Кадирівці вже відзвітували, що вони захопили місто. Це брехня, тому що в місті йдуть бої. Важкі бої, але саме в місті Сєвєродонецьк. Вони показали якісь алкоголіків, які зустрічають русню. Тож оці алканавти – це не Сєвєродонецьк. Жителі міста розумні, мудрі українці, які ніколи не приймуть владу русні. Окупанти ставлять під загрозу безпечну роботу Запорізької АЕС. Під час захоплення станції один зі снарядів розірвався поблизу одного з енергоблоків. Наслідок цього стався витік оливи, повідомляє розвідка. Пошкодження вдалося відремонтувати, але персонал змушений був залити в контур відпрацьовану оливу. Запчастини та витратні матеріали практично відсутні. Ситуація на підприємстві критична. Наразі робота на станції ведеться вахтовим методом. Тривалість вахти складає 1 тиждень. Особовий склад окупаційних військ залучений в охороні об'єкта, розміщений в основному в готелі «Україна» та в приміщеннях профілакторії станції. Також військові займають квартири евакуйованих громадян. На станції діє суворий пропускний режим. У кожної чергової зміни вилучають практично всі особисті речі, особливо телефони. Крім того, окупанти вивчають можливість під'єднання станції до енергосистеми РФ. За 100 днів повномасштабної війни Росія не досягла жодної стратегічної цілі, повідомляє розвідка Великої Британії. У міністерстві констатували, що російським військам не вдалося досягти своїх початкових цілей – захоплення Києва та українських центрів влади. До відбиття наступальних операцій Росії призвели стійкий український опір та нездатність ворожих військ убезпечити аеродром Гостомеля у перші 24 години. Після провалу початкового плану через помилкові припущення та погане тактичне виконання Росія адаптувала свій оперативний план, зосередивши увагу на Донбасі. На сході ворожі війська мають певні успіхи і нині. Схоже, володіють ініціативою над українським опором, ідеться у зведенні. Росія контролює понад 90% Луганської області та, ймовірно, встановить повний контроль у найближчі 2 тижні. Водночас Росія не змогла створити маневр чи рух на інших фронтах чи напрямках. І усі вони перейшли до оборони. Лідер фракції тут, голова Офісу Президента тут, прем'єр-міністр України Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Наша команда набагато більше. Збройні сили України тут. Найголовніше – наш народ, народ нашої держави тут. Захищаємо Україну вже 100 днів. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Велика
Велика Британія має намір надати Україні ракетні системи середньої дальності після того, як США і Німеччина заявили, що будуть оснащувати країну в її боротьбі проти російського вторгнення. За словами міністра, Велика Британія відправить невизначену кількість пускових установок М270, які можуть стріляти ракетами із точним наведенням на відстань до 80 кілометрів. Він додав, що українські війська також пройдуть навчання у Великій Британії щодо використання цього обладнання. Волес заявив, що рішення про надання систем ухвалили у тісній співпраці з урядом США, який заявив, що поставить Україні сучасні ракетні системи «Хаймарс». Ці дві ракетні системи схожі, хоча американська система має колеса, в той час як британська, побудована у США, працює на гусеницях. Четверо загиблих і десятки постраждалих. У Німеччині зійшов з рейок потяг, перекинулося кілька вагонів. Аварія сталася в останній навчальний день перед канікулами близько опівдня. Регіональний поїзд спрямував у Мюнхен. Людей витягали із вікон. Наразі відомо про 6 десятків постраждалих, 16 з них у важкому стані. На місці працюють численні рятувальні бригади. Також задіяні 3 рятувальні гелікоптери з Австрії. Сьогодні близько півдня сталася серйозна залізнична катастрофа. Регіональний потяг, який відправлявся з міста Гарміш-Партенкірхен і прямував до Мюнхена, зійшов із рейок невдовзі після відбуття зі станції. Кілька вагонів перекинулися та впали на насип. Одразу була проведена масштабна рятувальна операція. На місці події перебуває велика кількість співробітників поліції та пожежної охорони. На жаль, точних цифр у нас поки немає. Євросоюз розкрив перелік людей, які потрапили під санкції. Серед них 65 фізичних осіб та 18 компаній. Це військовослужбовці, які керували підрозділами під час бойових дій на території України, зокрема у Бучі, та скоїли там низку звірств. Зокрема, полковник Азатбеку Мурбеков, генерал-полковник Михайло Мізінцев, який здійснював керівництво облогою Маріуполя, та причетні до так званого комітету порятунку миру і порядку, колабораційні структури на Херсонщині. Колишню гімнастку, депутатку Держдуми і названу коханку Путіна Аліну Кабаєву також включили до списку. Крім того, під санкції потрапив співзасновник однієї із найбільших російських технологічних компаній «Яндекс» Аркадій Волош. Застосували обмеження також проти дружини прес-секретаря Путіна Дмитра Піскова, Тетяни Навки та двох дітей. Загалом під санкціями ЄС тепер перебуває 1158 людей та 98 компаній. Нагадаю, лідери країн ЄС офіційно ухвалили 6-й пакет санкцій проти РФ. Окрім персональних обмежень, домовилися про часткову заборону на імпорт російської нафти, відключення від SWIFT найбільшого російського банку Сбербанк і заборону трансляції в ЄС ще 3 російських державних мовників.